Здоров'я, мене звати Андрій Жальветур, я психолог, і вже третій тиждень в нашій країні йде війна. За цей час понад 2 мільйони українців поїхали за кордон. Декілька мільйонів переїхали всередині країни в інші міста. Хтось нікуди не поїхав. Але всіх нас хвилює питання, чи зможемо ми повернутися до свого звичного життя? До своєї роботи, яка давала нам гроші, в свої дома, в які ми вкладали свою душу, до друзів, родичів, до життя, до свого. Так от, якщо на вас тисне це питання, якщо воно не дає вам спати і викликає страх, я вам зараз скажу, що треба зробити. Три кроки для того, щоб цей страх здолати. Я це вже зробив. Попросту кажучи, я попрощався з усім, що в мене було. І саме завдяки цьому я відчув силу, яка дозволяє рухатися далі. Зараз поясню. Дивіться, є такий психологічний трюк. Для того, щоб подолати свій страх, його треба визнати та прожити, а не тікати від нього. І це можна зробити в своїй голові, хоча б на 5 хвилин уявивши, що з вами відбувся найгірший сценарій. Як це робиться? Крок перший. Побачте образи того, від чого ви тікаєте, та почніть це проговорювати. Наприклад, так, я втратив роботу, я не знаю, де мені брати гроші і як далі жити. Так, я втратив житло, і я не знаю, де мені далі жити. Так, можливо, когось зі своїх друзів я ніколи вже не побачу. І далі за своїм власним списком. Навіщо ми це робимо? А для того, щоб розігнати себе на емоції і дати їм волю. І це другий крок. Дати волю своїм почуттям, які і викликають цей страх втрати свого звичного життя. Якщо вам боляче, то плачте в цей момент. Якщо ви відчуваєте злість, то гнівайтесь. Якщо ви відчуваєте себе слабким, розгубленим, ви маєте на це право, тому що за вікном йде війна. І зараз будь-які почуття, вони є нормальними. Але головна задача в цей момент спіймати, так от за хвоста спіймати ту емоцію, від якої ви більше за все тікаєте. І прожити її по повній програмі, щоб вона як імпульс вийшла з вас. І коли це відбудеться, ви відчуєте таке полегшення. Це означає, що у вас вийшло, ви молодець. І після цього можна переходити до третього пункту. Вам треба озирнутися, зрозуміти, де ви знаходитесь, згадати, хто ви є, і що в цьому житті ви вмієте робити найкраще. І починати бути ефективним там, де ви є. Коли війна закінчиться, хтось з нас частково, хтось там більше їм пощастить, повністю повернеться до свого звичного життя. Але факт полягає в тому, що кожен з нас окремо та наша країна в цілому, вона почне нове життя. Нове життя. І шлях до того життя буде складним, але ми з гідністю його пройдемо і точно ми всі станемо сильнішими. Перемога вже дуже скоро буде за нами. Тому слава Україні! Тримаємося! Скоро ми будемо з вами святкувати!